В Одесі обезпечують новий європейський уровень очистки сточних вод. Представники провідної світової компанії з очищення стічних вод ВТА додають кілька крапель свого реагенту до замуленої води зі станції біологічної очистки Південна. А скільки капається? Wie viele Tropfen machen wir jetzt? Zwei Tropfen. Dwie. Як результат, вже за кілька хвилин у колбі, до якої додали реагент, мул починає осаджуватися у кілька разів швидше, ніж у іншій колбі. Хімічно ми вбираємо амонію, нітрат, нітрит і фосфати і так далі. Сьогодні з розвитком хімічної промисловості стічні води, що надходять від споживачів до очисних споруд, є дуже агресивними та забрудненими. Але щоб досягти необхідного рівня очищення, очисним спорудам доводиться працювати на межі своїх можливостей. Філія «Інфоксводоканал» не тільки неухильно дотримується усіх затверджених вимог та нормативів при очищенні стічних вод, але й прагне відповідати європейським стандартам. Саме тому за ініціативою керівництва водоканалу було запрошено австрійських фахівців для випробування та впровадження сучасних інноваційних технологій. Розробками компанії ВТА при очищенні стічних вод користуються найбільші міста Європи – Відень, Цюрих, Франкфурт. Warum ist unsere Auswahl auf Odessa gefallen? Einfach dann Odessa ist einfach eine weltoffene Stadt, einfach die vom Tourismus auch geprägt. Wir sind hierher gekommen, haben uns die Anlage angesehen, einfach nur, die gut arbeitet, in einem guten. Durch den Einsatz unserer Produkte kann man mit einem minimalen Aufwand maximale gute Ergebnisse erzielen. Фахівці компанії ВТА розробили унікальні біологічні реагенти для очищення стічних вод, яким немає аналогів у світі. Завдяки ним під час очищення з води видаляються азот, нітрати, нітрити та фосфати. Окрім цього, покращується осад активного мулу та вбиваються мікроби, віруси, у тому числі COVID-19, кишкова паличка та гепатити. Це дає змогу не просто скидати очищені стоки у море, а й використовувати їх для господарських потреб міста. Водоканал любит всегда какие-то инновации в последние годы. Мы стараемся, и вот здесь даже вы стоите на южных, видите, все идет полная реконструкция всего. Меняются аэротенки, решетки. И сейчас, например, наше правительство, президент хотят, чтобы было экологически чистые вот эти все стоки, которые идут в реки, в озера, в море. И поэтому мы с компанией ВТА решили попробовать все эти вещи и доочистить наши сточные воды до европейских норм. Вода будет выходить в море чистейшая, почти что как с крана. Мы планируем, мы много разговаривали с мэром на эту тему, мы планируем городу вообще бесплатно отдавать эту воду на полив. Таким чином, при використанні новітньої австрійської технології оптимізується робота очисних споруд. Це дає можливість економії до половини енергоресурсів за рахунок зменшення часу роботи компресорів. Окрім цього, підвищується ефективність очисних споруд, внаслідок чого гарантується дотримання не тільки національних всеукраїнських нормативів, а й європейських показників очищення стічних вод. Наразі ж після успішних лабораторних випробувань на базі станції біологічної очистки Південна триватиме етап промислових випробувань, після завершення яких визначать щомісячний обсяг реагентів та необхідні витрати. А Одеса стане першим містом України, яке буде очищати стічні води за європейськими технологіями. І це не випадково, адже саме у Одесі вперше в Україні повністю відмовились від хлору на користь безпечного та сучасного гіпохлориту натрія. До того ж, спільна робота філії «Інфоксводоканал» з владними структурами не тільки забезпечить новий європейський рівень очищення стічних вод, а й дасть змогу виконати вимоги законодавства та доручення керівництва держави в напрямку охорони навколишнього природного середовища.